Пане Олеже, дякую, що ви з'єдналися з нами. Хочу нагадати, Олег Тягнибок, майор, заступник командира батальйону 128-ї бригади територіальної оборони. Пане Олеже, які настрої в хлопців на передовій? Розкажіть, будь ласка. Настрої бойові. Ми на своїй богомданній землі. Ми рано чи пізно виженемо цього триклятого московицького ворога з української святої землі. Відвоюємо свої території. В нашому батальйоні, в якому зараз я служу, і в бригаді 128-й, є представники в основному з Східної України, зокрема це є Дніпровська бригада, тут дуже багато власне мешканців з Дніпра і околиць, і Дніпропетровської області, також є в нас бійці з Маріуполя, з Луганщини, зокрема з Старобільського Айдару. Певна частина військовослужбовців становить кістяк нашого батальйону. Ну, а також є і з інших регіонів України, і, зокрема, з Прикарпаття, з Івано-Франківська. І тому дуже часто від моїх побратимів зараз по службі доводиться чути, не доводиться, а приємно чути. Одні кажуть, ну, 75 кілометрів від нас Маріуполь, це моє рідне місто, і я все буду робити для того, щоб повернути це місто, визволити його і повернути в склад України. А інші кажуть, а куди нам відходити? За 100 кілометрів Дніпро чи Запоріжжя, там наші родини, це наша земля, і ми її повинні захистити заради наших дітей, заради майбутнього української держави. Звісно, що ситуація є складною. Третій рік іде війна. Навіть не так війна, а, скажімо, цей етап війни, тому що війна з Московією в нас вже 4 століття, а новітня війна з Московією фактично з 14-го року, тобто це вже 11-й рік. Наприклад, наш батальйон, він знаходиться тут, в Донецькій області, на вірній ділянці фронту, починаючи з 18 квітня 2022 року, тобто більше 2 років, уявіть собі. І тому дуже важливо, щоб відбувалися постійні ротації військових підрозділів для того, щоб збільшувати і військову міць, морально-психологічний дух військовослужбовців, для того, щоб укріплятися. Цьому в першу чергу мала би допомогти мобілізація, прихід нових військових, яких треба ще навчити, для того, щоб вони могли якісно, періодично замінювати тих, які зараз стоять на передових позиціях, і відповідно боротися за нашу українську незалежність, вправно воювати проти московицького ворога. Пане Олеже, але загальний настрій при всіх тих якихось негативах, звісно, що він є бойовий, багато людей патріотично є налаштовані. Ну, українські військові знають свою справу, і кадрові військові, і мобілізовані. Пане Олеже, ви від початку повномасштабного вторгнення на передовій. Останнім часом рідні військових, ну, дійсно зараз виходять на такі мирні акції щодо того, що просять демобілізувати, бо бодай хоч зробити чіткі терміни служби. Що ви думаєте з цього приводу? І ще одне питання. 18-го практично числа вступає в дію новий мобілізаційний закон. Наскільки він зможе змінити ситуацію? Наскільки зміниться і ситуація на фронті? Ваші думки з цього приводу? Ну, перш за все, дійсно, я мобілізований був наприкінці лютого 2022 року до Збройних сил України, і з того часу перебуваю в складі українського війська. Власне, мобілізація нам надзвичайно необхідна. По-перше, от те, про що я говорив, військовий, який стоїть на фронті, на передових позиціях, повинен чітко для себе розуміти. Ну, наприклад, от зараз там травень місяць, от ми маємо, наприклад, знати, що до вересня місяця ми тримаємо ці позиції, припустимо, 3-4 місяці, а потім нас відведуть для того, щоб ми могли укріпитися, для того, щоб ми могли поповнити наші лави, для того, щоб ми пройшли певне злагодження і знову готові повернутися назад.
занадто тривалий час, коли людина перебуває і проводить військові дії, ну, він не додає, скажімо, ефективності для воїна. Тому оцей процес ротації повинен відбуватися постійно. В багатьох військових підрозділах є така ротація, а багато є таких підрозділів, де немає ротації. Щодо акцій протесту, ну, даруйте, будь ласка, при всій повазі до всіх тих, які, людей, які говорять правильні речі, при всьому розумінні переживань, які є в родин військовослужбовців. Ну, але ви маєте розуміти, у нас іде війна. Це не є мирний час, коли можна мирно виходити, от ви навіть самі вжили слово «мирні акції протесту». Які можуть бути будь-які акції, якщо це є у військовий час? На нас наступає, на нашу землю наступає одвічний московський ворог. Сильний ворог, ворог, який має необмежений людський ресурс, який має певну економічну потугу, який є, в принципі, мілітарним по своїй суті, по своїй природі. Це є окупант, це є агресор. І нам будь-якими методами потрібно його відбивати. І коли цивільні, даруйте, будь ласка, при всій повазі, ще раз хочу сказати, нікого не хочу ображати, але починають втручатися в справи військових, особливо, коли це роблять різні мудрагелі, які, виявляється, більше знають, ніж знають військові, ну, даруйте, воно викликає навіть не те, що несприйняття, воно викликає, ну, певне відторгнення, і в тому числі, і в першу чергу, в середовищі військових. Звісно, що якщо ви задаєте запитання, чи військовослужбовець мав би знати, коли він зможе повернутися додому, коли він зможе демобілізуватися, це так. Але даруйте, будь ласка, так, я би сам хотів давним-давно вже демобілізуватися, мені би дуже хотілося вже додому, до своєї родини. Ну, але війна не завершилася. Це вже не від нас навіть залежить. Якщо Путін разом з кремлівською ордою на нас наступає, не може таке бути, коли вони лізуть. От, наприклад, на нашій ділянці фронту, то практично військові зіткнення відбуваються 24/7, впродовж більше як 2 років. Тобто, що ми маємо сказати? Ой, вибачте, будь ласка, ви знаєте, в нас там термін вже там якийсь підійшов, давайте ми складаємо зброю і ми собі йдемо. Та звісно, що ні. На термін демобілізації так само впливає загальна ситуація. Коли завершиться оця війна, а війна може завершитися тільки от в нашому розумінні нашою українською перемогою. А наша українська перемога – це є розвал Московії. Бо будь-які домовленості, будь-які перемир'я, ви ж розумієте, це все тільки дасть час для московитів укріпитися, і за рік, за два буде ще тяжча, ще гірша війна проти України. Треба ворога розбивати остаточно. Українцям, звісно, з допомогою наших союзників, бо по-інакшому бути не може. Що стосується закону про мобілізацію, який вже за декілька днів вступить в дію, ну, перше, я вважаю, що його треба було ухвалювати набагато раніше. Він є запізнілий. Ну так, очевидно. Так. Тут парламент, як то кажуть, дуже тягнув. Більше того, ви, напевно, звернули увагу, що розблокована допомога Сполучених Штатів Америки, України, відповідні рішення Конгресу, Сенату і інших структур США. Якщо ви звернули увагу, вони відбулися, ну, практично відразу після проголосованого закону про мобілізацію. Тобто тут очевидно, що так само є певний зв'язок. Так. Інша ситуація. Я вважаю, що було дуже великою помилкою виносити на таке широке громадське обговорення цього законопроекту. Його потрібно було ухвалити, а потім вже там могли обговорювати чи не обговорювати. Тому що, ну, звісно, що коли під час війни починається обговорення будь-якого питання, чи питання якогось стосується військової справи, чи економічних питань, чи соціальних питань, моментально включається московський ІПСО, тобто інформаційно-психологічна пропаганда. Вони підхоплюють мінімальні, навіть незначні негативні настрої певних окремих категорій українського суспільства і починають їх суперактивно розганяти. Розганяти в соціальних мережах, причому руками ботів, ботоферм, які створені
Ну, не тільки на території Московії, але дуже багато ботів активно зараз працюють тих, які створені на окупованих територіях. Та подекуди це і нашими громадянами. Подекуди так, і нашими. Це подекуди вчорашні так. Громадяни України, багато з них україномовні, вони знають українські реалії, вони собі часом в соцмережах пишуть навіть і українською мовою, але тези – це все ті, які пропонує Кремль, і, відповідно, вкладає в голови отим українцям, які ще сумніваються, які мають певні, ну, скажімо, не зовсім патріотичні настрої, а хтось навіть і ворожі настрої щодо України. І вони їх підхоплюють і починають гіперболізувати. Це є величезна проблема. І дуже часто ті люди, а це є значна категорія українського суспільства, які мають певні сумніви, і вони ще дослухаються до засобів масової інформації, до того, щоб внутрішньо ухвалити рішення, чи до соціальних мереж, вони попадають під жорсткий пресинг різноманітних отих ботів, які для цього українця виглядають як, ну, нібито загальна громадська думка. Але все найгірше є, що, ну, ви ж розумієте, військові також не відірвані від життя. Військові також мають можливість і переглянути якісь оті соцмережі чи телеграм-канали. І коли вони коли в них читають оті настрої, особливо українського суспільства, такі зрадницькі настрої, настрої програшні, настрої, от все пропало, треба здаватися, треба йти на переговори і так далі, і так далі. То ви що думаєте, це для українських воїнів, які стоять на передовій, додає мужності, сили, бажання захищати? Розумієте, тут якраз може відбуватися процес деморалізації. Тому, ну, це потрібно завершувати якнайшвидше, тому що насправді фактично все під сопілку московського ІПСО, недобросовісні, непатріотичні громадяни, громадяни, які або не виховані в патріотичному українському дусі, або які є відвертими ворогами України, починають гіперболізувати і підхоплювати ці абсолютно антиукраїнські тези, які зараз шкодять, в першу чергу, українському війську. І це може бути одним з факторів, ну, я не хочу сказати поразки, бо я навіть собі в думку не ставлю, що може бути поразка. Ми однозначно переможемо, і перемога буде, і Москва 100% впаде. Але ускладнити оцю перемогу – це так. Втратити ще певну частину життів наших славних воїнів-українців – це так. Втратити якісь певні території і зруйновану інфраструктуру економічно української держави чи знищені українські надра – це також так. Тому ми маємо усвідомити, товариство, що війна – це справа не тільки Збройних сил України, війна – це справа цілого українського суспільства. Вся нація повинна включитися в боротьбу з московським агресором. В противному випадку, товариство, ми дуже великими зусиллями і втратами досягнемо цю перемогу. Пане Олеже, очікувану, довгоочікувану перемогу. Пане Олеже, дякую, але мушу запитати вас, як ваш син Гордій? Скажіть, будь ласка, я знаю, що він був поранений, він зараз чи на реабілітації, чи на лікуванні, якщо можна, скажіть, будь ласка. Гордій служив офіцером, він є лейтенантом Національної гвардії України в бригаді Нацгвардії «Рубіж» в батальйоні «Сила Свободи», це 4-й батальйон. Вони стояли і тримають так само позицію фронту дуже важку. Це є напрямок, ну, скажімо так, Бахмутсько-Сіверський. Швидше там недалеко від Сіверська. І на превеликий жаль, от якраз на другий день після свого дня народження, то він так жартував, що день народження тепер буде, якщо все буде добре, буде святкувати 2 дні підряд. Разом ще з 2 своїми побратимами нацгвардійцями в результаті артобстрілу і попадання 152-ки отримали поранення. Гордій середньої важкості, один військовий більш важкий, а один трошки легший, легкої важкості.
Вони були етаповані на стабілізацію під Слов'янськ. Потім в Слов'янську була проведена операція, за що дуже хочу подякувати, в першу чергу від імені Гордія, лікарям, так само подякувати всім його побратимам і командирам, які правильно вели бій і правильно ведуть бої і правильно організували процес швидкої евакуації, а медикам, ті, які в процесі евакуації надавали допомогу, хірургам, які пізніше робили операцію. Потім він був евакуйований до Дніпра, і десь 5 днів він знаходився в військовому шпиталі в Дніпрі, а потім його перевели, евакуювали у військовий, вже, скажімо, шпиталь до Львова, де він продовжує своє лікування. В нього найбільші проблеми – це є контузія, забій головного мозку, але це вже друга контузія. Він навіть жартує, каже, що перша була набагато легшою, але певні наслідки є, там коротка втрата пам'яті і таке інше. В нього фактично майже все тіло в уламках, є наскрізні уламкові вогнепальні поранення, певна частина, особливо на спині, втрачена м'язевої тканини, потрохи ті рани заживають, їх лікують, і плечова кістка в нього, права плечова кістка повністю роздроблена, але слава Богу, що наші травматологи дають позитивні прогнози. І два інших Гордія побратими також нібито в задовільному стані, вони стабільні. Стан середньої важкості наразі. Переконані, що він таки одужає і повернеться до виконання своїх зараз обов'язків як військовослужбовця в Національній гвардії України. Я вам дякую, що ви запитали. Це важливі речі. Я знаю, як батько, ви батько, і це важливі речі за своїх дітей, коли ми можемо згадати і подумати про них. І, очевидно, йому тільки одужання, хай Бог йому допомагає. Пане Олеже, я ще задам вам декілька питань, якщо дозволите, якщо маєте таку можливість. Дивіться, ви знаєте, я пригадую наші розмови з вами в нашій студії. Ми завжди з вами спілкувалися, і ви багато говорили про цю російську орду, яка не зупиниться, яка все рівно прийде до України. Я знаю, багато всяких там політичних звинувачень було в вашу сторону, але тим не менше ви прогнозували, ви говорили багато правильних речей. Не дослухалися люди. Ви зараз служите з тими хлопцями, які з Маріуполя. Ви самі говорите про те, що це різні люди, які, можливо, навіть не усвідомлювали, хто такі націоналісти, хто такі, будемо говорити, Степан Бандера, про що ми завжди з вами говорили на ефірах. Яка зараз ситуація? Як вони це розуміють? Наскільки вони змінилися, наскільки вони усвідомили? Тому що подекуди в нас, навіть в тилових областях, немає того усвідомлення, якого би хотілося. Про що ми з вами говорили багато років тому? Перш за все, я би хотів сказати, що ми всі є однодумцями. Тобто, зараз про політику хіба можна жартувати. А політика буде після, зокрема для мене, наприклад, буде після перемоги. Але, пане Олеже, зараз основне завдання. Даруйте, але тільки два батальйони сформовані свободою, з політичної сили, свобода, так? Два батальйони практично з ваших побратимів сформовані. Чому інших політичних сил немає? Чому таких батальйонів немає? Попри це все. Дивіться, я не хочу відповідати за інші політичні сили. Я знаю, що ми відновили на початку широкомасштабного вторгнення діяльність нашого батальйону «Карпатська Січ» під командуванням легендарного комбата Олега Куцина. І потім той батальйон інтегрувався в Збройні Сили України, і тепер це 49-та мотострілецький батальйон ЗСУ. Два батальйони є ще в Національній гвардії України в бригаді «Рубіж». Це є батальйон «Свобода» і батальйон «Сила Свободи». Одна рота «Київ», в полку «Київ» – це рота «Січ», це ще наш батальйон «Січ» 14-го року, який був інтегрований в Міністерство внутрішніх справ. А так само на початку широкомасштабного вторгнення ми, обговорюючи питання в нашому партійному середовищі, домовилися, що ті свободівці, які воювали в своїх підрозділах,
або хочуть воювати в новостворених деяких підрозділах, вони в них підуть. Тому дуже багато в наших є, наприклад, в 5-й штурмовій бригаді, в 5-й танковій бригаді, в певних спецструктурах, практично в кожній бригаді територіальної оборони є свободівці. Я навіть тут, в 128-й бригаді, періодично зустрічаю свободівців. Я до того не знав, що вони тут служили. От ми в різних ситуаціях зустрічаємося. Так що практично в кожному підрозділі ми є. Мені здається, що так кожен українець повинен був чинити. І тому взагалі оті всі розмови і питання, які зараз часом виникають в контексті мобілізації, хто піде, хто не піде, і той, хто не хоче йти, то тихенько би сиділи, вже й би й мовчали. Ховалися б там, але ж то ж починають вилазити, знаєте, всякі блогери-експерти, і таку маячню несуть, такі аргументи, псевдо-аргументи розказують, чому не йти, не захищати свою землю. Хоча це є священний обов'язок, згідно Конституції України, кожен громадянин зобов'язаний у випадку небезпеки захищати територіальну цілісність і незалежність своєї держави. Це не тільки України стосується, це будь-якої України стосується. Тим, що кажуть, та нам той український паспорт не потрібен, ну добре, ви будете або особою без громадянства, або ви станете громадянином іншої держави. Ви що думаєте, як той іншої держави буде війна, вас не загребуть? А взагалі для всіх тих, хто так дуже багато розказує і знаходить причини, чому не допомагати сьогодні Збройним силам України тим чи іншим чином, я просто хочу нагадати, прийде московит, не дай Господь, на вашу землю, у вашу хату, і він не буде питатися ваших тих аргументів. Вас загребуть в армію Московії, дадуть вам автомата в руки і підете відвоювати чужі для землі, Кремля, так, Варшаву і Берлін. Так що тут є абсолютно очевидні речі. Тому я вам хочу сказати, ми є однодумці, ми є разом. От сьогодні день вишиванки, наприклад. От класно було, в мене зараз немає при собі вишиванки, але в мене, дивіться, герасівка. Я завжди при собі таку червоно-чорну класну герасівку ношу. І я собі причепив, і всі бачили, але всі віталися. Там Ярославович каже, днем вишиванки, всесвітнім днем вишиванки. А багато наших хлопців, в тому числі і з східних теренів України, мають такі піксельні вишиванки, і вони сьогодні їх одягали. І це було дуже приємно, от вітали один одного. Не зважаючи на те, що ви розумієте, так, це важливо є. Що стосується завтрашнього дня, я більш як переконаний, що саме ці люди, які сьогодні є на фронті, на передовій, вони будуть мати моральне право не просто говорити, висловлювати свої думки, але саме ці люди повинні відбудовувати українську державу. На превеликий жаль, на наших очах гинуть краще з краще. Ті якраз, які завтра мали би бути будівничими майбутньої України. Але все одно має формуватися інше покоління, яке прийде нам на заміну, яке збудує таку Україну, про яку ми мріємо, про яку мріяли наші предки. Мені дуже прикро, що ми втратили, можливо, навіть ціле покоління через те, що та філософія, яка має бути освіта, всі ті розмови, що в нас не було реального патріотичного потужного виховання в школах, в вишах, в нас не було військової початкової підготовки в школах, в нас не було військових кафедр, або вони мінімально були, а ті, що раніше були, вони закривалися і не культивувалися. То питання, що кожен громадянин мав би знати, як обходитися зі зброєю, як захищатися, тому що, ще раз хочу наголосити, приходять до вас до хати, ви ж не будете сидіти і дивитися, а як будете сидіти і дивитися, кліпати очима, то вас буде знищено, вашу родину буде зґвалтовано, сплюндровано, розстріляно. Тут не може бути іншого вибору. Зрозумійте, будь ласка, що сьогодні вже така ситуація, що усі мають захистити свою українську державу. І ми можемо це зробити. І в нас є для того великий потенціал. А я вам хочу сказати, товариство, я є просто щасливий, що так доля склалася, що, бо я спочатку служив в одних структурах військових, а пізніше ось мене в листопаді місяці минулого року перевели сюди в Дніпровський батальйон. Я дуже тішуся від того, що я пізнав стількох хороших, великих людей. Оце є прості люди, це айтішники, це могли бути кухарі, які вчора десь там в рестораціях працювали, це працівники поліції, це будівельники, це економісти, це вчителі, викладачі, це лікарі. І з тими людьми, це прості люди, які
прийшли добровільно захищати своє місто, свою державу. І це такі потужні титани, це такі потужні особистості. Я просто щасливий, що в своєму житті я пізнав багатьох таких своїх побратимів, з якими ми зараз пліч-опліч от тримаємо ту вірену нам ділянку фронту на Запорізько-Донецькому напрямку. І я більше переконаний, ми всі віримо в нашу велику перемогу. Тільки товариство, нам усім треба бути за одне. Вся нація має бути сьогодні єдиною. Вся нація має розуміти, що першочергове завдання – це погнати московського ворога. Пане Олеже, дякую вам, але ще маю два питання. Дивіться, буквально наскільки відчутна ця західна допомога зараз? Тому що нам пообіцяли, і нібито вже допомога надходить. Як, наскільки ви це відчуваєте? І мені би хотілося, щоб, можливо, ви розповіли нашій Івано-Франківській громаді, скільки потрібно дронів в день? Тому що подекуди, коли там органи місцевого самоврядування дають кошти на закупівлю цих дронів, на закупівлю РЕБів і так далі, не завжди є добре розуміння, але ми знаємо, що це розхідний матеріал, його треба дуже багато. Якщо можна, скажіть, будь ласка, в цифрах, тому що це розхідний, абсолютно вірно, це розхідний матеріал. Я вам можу привести приклад. В нас деякий період тому назад на нашій ділянці фронту була ситуація, коли московити в одну крапку вдарили 70 FPV-дронів, вони запустили протягом доби. От можете собі уявити? В одне місце. Зрозуміло, так, так. 70 FPV-дронів протягом доби. Тобто в них немає проблем з цими дронами. Тобто вони не рахуються з своєю кількістю. Вони так не рахують. Принагідно, от є Руслан Марцинків зараз в студії. Я хочу дуже подякувати від імені керівництва нашого батальйону, та взагалі від всіх наших бійців. По-перше, Руслан до нас сам приїжджав і привозив не один раз допомогу. Оксана Савчук приїжджала і привозила. Я дуже дякую виконкому і депутатам, які від імені громади Прикарпаття ухвалювали рішення. І суттєва, дуже суттєва допомога з Франківщини іде для нашого батальйону. Я хочу наголосити, що в нас служать вихідці з Франківщини, але, власне, і не тільки дрони. Це були і тактичні навушники, це були і тактичні окуляри, це були і рації, це були і смаколики прикарпатських господинь, які ви привозили і ласували тими всіми такими позитивами наші бійці. От особливо, коли пасочки ви поприсилали і роздавали ми ті пасочки. І як казав, це з Прикарпаття, обов'язково попробуйте, то з родзинками, то так в нас роблять, то не тільки так, як у вас. І всі дуже тішилися, всі відчували, що ми є єдина Україна. І ми разом обов'язково переможемо, бо це є наша земля. І тому, товариство, ну про що ви говорите? Якщо є така можливість, от зараз потрібні і, звісно, що дрони, які є розхідним матеріалом, потрібні РЕБи. Тому що від московських дронів камікадзе потрібно якимось чином захищатися. Потрібні зараз фактично евакуаційні різні роботи, платформи, чи на колесах, чи на... На гусеницях, так. На гусеницях, так. От ми якраз зараз розуміємо, що війна стала трошки іншою. От зараз для того, щоб зайти на позиції, нам потрібно дуже захистити наших бійців. І дуже складно вийти з позиції, дуже складно евакуйовувати чи поранених, чи навіть забирати тіла загиблих. Тому що ми зараз в інший етап увійшли. І тому на все це потрібні не тільки кошти, потрібна добра воля тих, які це можуть швидко, ефективно забезпечити. Потрібні інженери, потрібні ті винахідники, які зроблять краще, як це мають московити. А, до речі, ворог дуже швидко вчиться, щоб ви розуміли. Дуже швидко вчиться, і крім того, ви знаєте, от зараз сьогодні Путін в Китаї, Китай, Іран, Північна Корея. Ми ж бачимо, які ми
засобами боротьби військової проти нас і чийого виробництва користується наш ворог. Тому, товариство, зараз основне перемога у війні. Мобілізувати треба усі ресурси, як людські ресурси, так і можливості фінансові, матеріальні для тої перемоги. В противному випадку ми можемо втратити, але я навіть про то не хочу говорити, що ми втратимо землю чи програємо у цій війні. Я все одно вірю і знаю, що перемога буде 100%.